Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові експерти зазначають, що із Китаю до Росії їдуть колони військової техніки. Можливо, це китайське озброєння, яке приміщується в тому числі через Казахстан. Після відкидання мирного плану Пекіна пішло добро, тому що в Китаї дуже багато радянської техніки, яка поставлялася туди, і в Хабаровськ, і в Казахстан, як транзит для подальшої доправки в Росію. До 2017 року на озброєнні їх армії було багато такої техніки. А Казахстан це сателіти сфера впливу Китаю. Цілком можливо, що ще на Шанхайському саміті Путін міг обговорювати це військово-технічне питання сі дзінпінем. Або це Китай через Казахстан жене військову допомогу Росії, або це Казахстан зі своїх старих радянських запасів дає техніку Російській Федерації. Перша перефарбована техніка вже на території Донбасу та Запорізької області. Також китайські заводи боєприпасів запустили потужності заради росіян. Велика кількість ешелонів поїхали в Хабаровськ, а вже звідти на фронт пишуть джерела. Днями держсекретар США. Ша Ентоні Блінкен сказав, що у Америки є докази того, що Китай близький до передавання Росії летальної зброї. Він не назвав деталей, сказав, що пізніше їх оприлюднить. Йдеться зокрема, може і про танки. Це об'єктивна даність, тому що противник відчуває певний голод у танках, незважаючи на те, що ресурсів у нього багато, але їх не встигають швидко відновлювати. Таким чином, ми бачимо, що Китай може передати Росії танки. Вони є радянськими, але модернізованими до певної межі. Тому росіянам буде не їх освоїти і організувати обслуговування. Китай також може передати. Ти снаряди, артилерійські системи, можливо, засоби зв'язку, тому що російська військова наука дуже серйозно відстає від рівня забезпечення цими засобами. Тому дуже ймовірним є широкий спектр надходжень, і ми не можемо виключити того, що Китай буде зацікавлений у прихованому на першому етапі забезпечення російських військ своїм військовим озброєнням, зазначив він. Грабський говорить, що інтерес Китаю полягає в тому, що він хоче втягнути Захід у більш виснажливу війну і насамперед послабити Росію. Бо таким чином триває війна, і всі абсолютно чітко усвідомлюють. Співставлення економічного потенціалу заходу і Росії, об'єктивно продовжуючи цю війну, Росія виснажує себе з економічної точки зору, згадуючи про те, що вже неодноразово повідомляли американські джерела 97% боєздатних підрозділів. Російської армії вже задіяні у війні на території України. Створюється ситуація за хоті і бери. Таким чином, китайська армія і китайці можуть зайти до Росії настільки, наскільки їм це буде можливо і доступно, та взяти потрібні їм території. Для цього треба виснажувати Росію остаточно, щоб вона повністю залежала від Китаї. І не могла проводити певні наступальні дії у подальшій перспективі, говорить грабський, тому передавання Китаєм своєї техніки буде не дуже доброю послугою для росіян, тому що вони не зможуть проводити наступальні заходи. З іншого боку, вони й не зможуть досягти перемоги. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.